Через тривалу відлигу крига на водоймах втратила міцність, що є вкрай небезпечним, наголошують рятувальники. Їхня допомога знадобилася жінці, яка провалилася в ополонку в річці Охтирка. Держіться крепко, крепко за круг держіться. Ігор, різко не тяни, плавно. Використовуючи рятівне коло і мотузку, жінку витягли на берег. Після надання необхідної допомоги постраждалу доправили до лікарні.